Весь тиждень Харківщина – лідер серед регіонів України за кількістю виявлених хворих на COVID-19. За цей тиждень в області померли 27 людей з коронавірусом. Як справляються харківські лікарні та що планує далі робити влада? Цій темі ми присвятимо першу частину розмовної студії «Сьогодні головне». У другій дізнаємося, як живуть постраждалі під час пожеж у Дворічанському районі та коли вони нарешті отримають компенсації, обіцяні урядовцям. Я, Віта Дубовик, жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. І наш перший гість – консультант реанімації обласної інфекційної лікарні, лікар-анестезіолог Володимир Корсунов. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, три тижні працює новий графік прийому хворих в лікарнях. Пацієнтів з ковідом лікарні міста приймають по черзі. Як це вплинуло на роботу обласної інфекційної лікарні? Адже раніше сортування пацієнтів проходило лише в вашій лікарні. Ну, певним чином це дійсно полегшило роботу, тому що якби ми зараз ще і сортували всіх хворих, то я так думаю, що їх було б понад 500. А так у нас зараз 290-300 хворих щодня, і 20 пацієнтів, які надходять, це така кількість, яка може бути і обстежена, і пролікована, і можемо їм дати раду. Я так розумію, що це максимум. 300 ліжок – це максимум, який може собі дозволити зараз обласна інфекційна лікарня. Це максимум, який можна дозволити за даними штатами, за тією кількістю медичного персоналу, який надає допомогу. Насправді, дійсно, можна поставити більше ліжок, але самі по собі ліжки, вони нікого не лікують. До них необхідно проводити кисень, встановлювати обладнання і знаходити персонал, який буде працювати з цими пацієнтами. Кількість місць в обласній лікарні з березня зросла з 200 до 300 зараз. 290. Як змінилася динаміка навантаження? Ви відчуваєте якусь різницю між березнем і жовтнем? Так, є дуже суттєві відмінності, тому що в березні надходила абсолютно невелика кількість хворих, з яких було не дуже багато тяжких хворих. А зараз, в зв'язку з тим, що всі лікарні, мабуть, що, які приймають хворих на ковід в одних умовах, вони перевантажені, то лікувати ми можемо виключно хворих з тяжким перебігом коронавірусної хвороби, а решта хворих з середнім по тяжкості перебігом лікуються на догоспітальному етапі вдома. Отже, в нас опиняються найбільш тяжкі хворі, яким необхідно проводити найбільш складне лікування. І відповідно, що частка людей, які не мають можливості одужати, теж зростає. У вас бувають в реанімації вільні ліжка? Ну, як відповісти на ваше запитання? Чи часто це було? Дійсно, вони звільняються, може, і щодня, тому що або хтось має покращення стану і його переводять в інфекційні відділення, тому що він не потребує вентиляції і контролю за життєвими параметрами такого щільного. Або, на жаль, частина пацієнтів покидає життя і, відповідно, також звільняються місця. Але щодня в нас 12 хворих у відділенні інтенсивної терапії, тому що як тільки ліжко звільняється, воно знов заповняється. Чи зросла у вас кількість медпрацівників? От було 200 ліжок, стало 290. Чи вистачає персоналу? Ну, я не можу вам відповідати про кількість працівників, бо я не відділ кадрів, так, і не директор лікарні. Персонал, про який я можу казати, це персонал, який проводить інтенсивну терапію. Його кількість трішечки зросла, але кількість хворих, які потребують інтенсивної терапії, зросла втричі більше, ніж кількість персоналу. Я поясню, чому. В цей час, при тому, що у нас 12 ліжок інтенсивної терапії, хворих на
вентиляції легенів щодня 25-26. Тобто вони знаходяться не у відділенні інтенсивної терапії, половина цих хворих, навіть більше. І ці всі хворі оглядаються щодня анестезіологом. Отже, 25-26 хворих інтенсивної терапії щодня. До речі, от саме про це хотіла запитати. Скільки зараз триває зміна у медсестри, у анестезіолога, у лікаря відділення? Ну, по-різному будується. Є добові чергування, є 12-годинні, є 16-годинні. Це по-різному. Є 6-годинні, якщо в день працює лікар, виходить, то це по-різному. Угу. Я хотіла б зараз, щоб ви послухали і наші глядачі, голову державної обласної державної адміністрації пана Олексія Кучера та пана заступника голови облдержадміністрації пана Пастуха. Будь ласка, цитату. Сьогодні підписане рішення керівника робіт національного рівня Степанова, і до переліку закладів додали Ізюмську міську лікарню, де зараз має розгорнутися 60 ліжок. В перспективі зі збільшенням наступно повинна бути додана наша обласна лікарня, де буде окремо стоячий корпус офтальмологічний. І також сьогодні підписаний лист керівника робіт Харківської області з приводу ще 5 лікарняних закладів, які не є віддані ні Харківської міської ради, ні обласної ради, а це лікарні, які ходять в віддання Міністерства транспорту і Міністерства охорони здоров'я. Сумарна кількість ліжок там може бути доволі велика. Реально під ковід, я думаю, це може бути 800-900 ліжок. Навіть якщо повністю буде забезпечено, якщо ми відкриємо всі ліжкомістя, в нас недостатньо лікарів. І сьогодні на комісії було прийнято рішення щодо інтернів, та, щодо відрядження інтернів, там якраз які теж повноцінно мали змогу приймати участь в лікуванні хворих. Це теж дуже важливо, це буде величезна така допомога нашим лікарям, якщо повноцінно інтерни зможуть приймати участь в лікуванні хворих. На вашу думку, наскільки ось ці кроки, про які ми почули, зможуть покращити ситуацію з навантаженням в лікарнях? Ну, давайте почнемо з того, що відкриття Ізюмської лікарні і відкриття лікарні, частини обласної лікарні, зможе вирішити проблему на кілька днів, не більше, на мою думку. Тому що коли відкрили 18-ту лікарню 50 ліжок, то вони заповнили за один день. Ну, можемо порахувати, за скільки днів заповняться 160 та 50 ліжок, які збираються відкрити. Крім того, я хочу сказати, що корпус обласної лікарні – це дуже стара будівля, там немає ліфту. І... А скільки там поверхів? Не пам'ятаєте? Не пам'ятаю, 2 чи 3. Ну, в будь-якому разі хворому, який страждає на тяжку дихальну недостатність, та людині похилого віку, та людині, яка має надлишкову вагу, як значна кількість пацієнтів з ковідом, дуже складно буде діставатися тих поверхів. Це так само, як відбувається, до речі, в корпусі дитячої інфекційної лікарні, де їх тягнуть абсолютно неймовірними зусиллями на цей другий поверх. І зараз ще також намагались відкрити третій поверх. Але тиск кисню не дозволяє забезпечити там адекватні умови лікування. А більш реалістично, звісно, наступний крок – це 800-900 ліжок. А я не певен, на жаль, що там є можливість для того, щоб кисень отримували ці 800-900 пацієнтів. То ключове – це ліжка, які забезпечені киснем, так? А не ліжка як такові. Щодо інтернів, це теж дуже розумний крок. Він обговорювався раніше. І я аплодую пану Кучеру про те, що таке рішення було прийнято. Лікар-інтерн не може працювати по законодавству самостійно. За нього відповідає за всі його рішення лікар, який має сертифікат. Але під керівництвом сертифікованого лікаря, лікар-інтерн дійсно може суттєво допомогти
і отримати при цьому ще неоцінений клінічний досвід. Тобто я абсолютно підтримую таке рішення. І я, до речі, хотів би сказати, що попри те, що я дуже часто критикую владу харківську, я хочу сказати, що в тому числі завдяки їх зусиллям ми маємо одне з найкращих відділень інтенсивної терапії зараз в інфекційній лікарні по своїм можливостям технічним. Тобто у вас для роботи технічно є абсолютно, абсолютно все. Сьогодні наші колеги з новин поспілкувалися з керівником 18-ї харківської лікарні, яку ви вже згадували, яка з 1 жовтня почала приймати пацієнтів з коронавірусом. Прошу цитату головлікаря. Три больних знаходяться на високому потокі, а це значить, що 400 літрів в минуту кислоти. Троє хворих перебувають на високому потоці. Це означає, що 400 літрів кисню у хвилину йде на забезпечення цих пацієнтів. 16 людей перебувають на кисневій підтримці, шестеро людей в реанімації. На сьогодні частково вирішене питання забезпечення киснем завдяки автогенному заводу, який в зв'язці привозить нам ці балони. Ви їх бачили, вони тут. Пан Менкус говорить про балони, тобто ми розуміємо, що в лікарні немає ємності великої, так, сховища для тримання кисню. Це вихід із ситуації, балони? Ну так, це дійсно частковий вихід, тому що балони необхідно перемикати, коли вони закінчується кисень в них. На час перемикання киснева магістраль перекривається, і хворі, тиск в системі падає, і відповідно кисневе постачання на певний час, це кілька хвилин, припиняється. Це стрес для хворого? Ну, звичайно, як стрес. Загалі? Для лікарів і для хворих, для всіх стрес. Єдиним джерелом постійного постачання кисню є кисневої ємності для рідкого кисню, які теж необхідно заправляти, але заправка їх не призводить до припинення кисневого постачання лікарень. Відповідно, всі лікарні, на мою думку, необхідно якнайшвидше обладнати кисневими ємностями, і інакше проблеми будуть. В обласній інфекційній, звісно, є таке. У нас три. І ще ми очікуємо на встановлення 20-літрової ємності на 20 кубічних метрів. Така висотою десь близько 10 метрів. Колосальна ємність. Ну, очікуємо на проєкт фундаменту для цієї конструкції. І будемо сподіватися, що ми зможемо забезпечувати киснем ще більшу кількість пацієнтів і в інших відділеннях лікарні, крім тих, які зараз мають кисневе постачання. А оцих трьох, які існують, наскільки їх вистачає? Наскільки пацієнтів чи наскільки днів? Як це взагалі рахується? Щодня заправляють. Щодня. Чому взагалі можуть виникати проблеми з киснем? Його складно виготовляти. Ми не готові до такого рівня споживання лікарнями кисню. Ну, я думаю, що насправді не дуже готові до такого рівня споживання, такого ніколи не було в історії України і взагалі сучасного світу. Проблеми з кисневим постачанням були навіть в великих лондонських госпіталях, але вони отримали проблему раніше і не встигли підготуватися, а ми, на жаль, мали дуже багато часу і, на мою думку, втратили його. Ці ємності можна було б встановлювати раніше і не мати зараз тих проблем, які є. Як впливає те, що зараз багато лікарень додають ліжка, збільшують кількість точок доступу до кислороду? Це впливає на тиск в магістралі, в цій лінії? Як це впливає на пацієнта? Ну, звісно, це фізика. Чим більше кисневих точок, чим більше споживається кисню, тим, відповідно, більше необхідно забезпечувати тиск у магістралі. Інакше до кінцевих споживачів доходить тиск
дуже маленький. Для того, щоб працював будь-який середній апарат штучної вентиляції легенів, необхідно не менше, ніж 4 атмосфери тиск. А чи є тоді сенс у кисневій терапії, якщо оцей рівень нижче, ніж пункт відмітка 4? Ну, він є, але він зменшується. Тому що потребують хворі на ковід з тяжким перебігом, з дихальною недостатністю, в більшості випадків потребують від 10 літрів кисню за хвилину. Угу. 10 літрів. Зрозуміло. Давайте послухаємо знову пана Пастуха, заступника голови облдержадміністрації, з приводу кисню в лікарнях. Сьогодні ми збільшили кількість точок в обласній інфекційній лікарні, і це призвело до того, що системи, які центрально постачають кисень, і ємкості, вони не витримують того навантаження по споживанню. Зараз буквально відбувається проєктування і робота для встановлення бетонної основи для 20-кубової ємкості, замість тої, яка сьогодні 6-кубова ємкість. Збільшення самого діаметру траси, і тоді ми зможемо перевести, напевно, до половини пацієнтів, які в обласній інфекційній лікарні, на централізовану подачу кисню. Для інших ми наступного тижня плануємо здійснити процедуру закупівлі кисневих концентраторів за кошти, які є із НСЗУ, з обласного бюджету. І також сьогодні Кабмін має прийняти постанову про додаткове виділення коштів для закупівлі ШВЛів, кисневих концентраторів і передати їх на області. Медичний кисень на сьогоднішній день ще є в наявності. Тобто кризи того, що самого продукту немає, поки ми, ну, постачальник гарантує його наявність. Але щоб не бути вже настільки залежним від цього, ми переходимо зараз в більшій частині на концентратори, які можуть працювати без кисню. Що таке концентратори і як вони допомагають вам лікувати? Кисневий концентратор – це обладнання, яке концентрує кисень з атмосферного повітря. Угу. Кисневі концентратори мають різну потужність. Від 5 літрів за хвилину, ці в більшості випадків неефективні. І вам вони не потрібні? Ну, так, для, може, до доведення до абсолютно здорового стану пацієнтів, які одужають, да, там певний час може залишатись киснева залежність через тяжке ушкодження легень. Але я не про це. Ефективні концентратори, які працюють від 10 літрів. Є 15, є 20-літрові концентратори. Вони дійсно можуть певним чином зменшити напруження проблеми, пов'язаної з киснем, адже їх можна застосовувати як для дихання пацієнта поточним киснем, так і для забезпечення киснем окремих моделей дихальних апаратів. Не всіх, але є багато моделей, які можуть працювати від концентратора. Оцей концентратор, один концентратор, один пацієнт? Різні модели. Різні. Є навіть такі, що 5 пацієнтів від одного концентратора може отримувати кисень. 29 вересня у нас в ефірі був професор медуніверситету Андрій Бондаренко, який також є консультант обласної інфекційної лікарні. Він говорив, що симптоми COVID-19 у березні і вересні значно відрізняються. Які тенденції бачите ви за цей весь час спостереження? Я вже починав про це розповідати. В першу чергу, в березні ми могли госпіталізувати пацієнтів середньотяжким перебігом, відповідно до дійсного чинного 722-го наказу. Середній перебіг по тяжкості – це діагностована пневмонія і підтверджений методом ПЛР діагноз коронавірусної хвороби. Зараз більшість таких пацієнтів лікуються в домашніх умовах, тому що майже всі, кого ми госпіталізуємо, це або пацієнти з гіпоксемією більшою чи меншою, або якщо є дуже велике по площі ураження легенів, понад 50%. І також є тяжка супутня патологія. Отже, питома вага хворих з тяжким перебігом в лікарнях, вона в рази
зросла порівняно з... В рази, тобто це в 2, в 3, в 5? Ну, я не можу вам порахувати, скільки разів, але зараз ну, понад 50% пацієнтів – це важкі пацієнти, і кисень, ну, якщо брати нашу лікарню, щодня отримує понад 100 пацієнтів одночасно. Угу. Тобто майже половина лікарні. Які найбільші складнощі в лікуванні, з якими ви стикаєтесь зараз? Ну, є кілька великих проблем. Ми вже про це казали. Це нестача персоналу. Інша проблема – це відсутність противірусних засобів, які прописані в національному протоколі лікування. Йдеться в першу чергу про ремдесивір, який демонструє досить високу ефективність і справді полегшує стан хворих, але його немає в Україні до сих пір, і люди привозять його, хто звідки може брати, і це немалі кошти виходять, тому якось цю проблему треба врегульовувати на державному рівні. Сподіваюся, що її таки дійсно врегулюють. МОЗ намагається щось купити, але це також триває здається мені, з травня. Може, я помиляюсь, але це триває вже досить довго. Поки що ця проблема так і не вирішена. Так. Ще яка проблема є, ну, на мою думку, це застаріла система організації медичної допомоги. В жодному розвиненому в государстві немає таких лікарень, як інфекційні, в яких немає можливості цілодобово забезпечувати допомогу хворим з серцево-судинними захворюваннями. Наприклад, перебіг ковіду дуже часто ускладнюється розвитком інфарктів міокарду, тромбоемболії легеневої артерії, інсультів, ниркової недостатності. Для лікування таких хворих умов в інфекційній лікарні немає. Тобто у вас нема кардіолога? У нас є кардіолог-консультант, який приходить і консультує, але в нас немає кардіолога 24/7 для ургентної допомоги. В нас немає невролога 24/7 для ургентної допомоги. В нас немає штучної нирки для того, щоб хворих з розвитком ниркової недостатності переводити на гемодіаліз, якщо в них є такі показання. В нас немає можливості лікувати тромбоемболії з використанням тромболітиків, сучасних препаратів, тому що в нас немає можливості контролювати. Як ви виходите з таких ситуацій? Як ви виходите з таких ситуацій? Транспортуєте пацієнта? Якщо хворий може бути транспортований за певних обставин, наприклад, з хронічною або гострою нирковою недостатністю, але в нього немає тяжкої дихальної недостатності, то так ми їх переводимо в нефрологічний центр на діаліз, потім їх повертають до нас. А якщо, наприклад, взяти хвору чи хворого, який перебуває на штучній вентиляції легенів, ми жодним чином не можемо його допомогти. Ви запрошуєте лікарів з інших лікарень? Ми запрошуємо лікарів, але не можемо запросити штучну нирку. Розумієте, ми не можемо запросити тромболізіс під контролем відповідним. Оце, на мою думку, є ще одним шляхом, який дозволить зменшити рівень летальності. Якщо зможемо ми так зробити, щоб в нас це було 24/7, то ми покращимо виходи, на мою думку. Про роботу обласної інфекційної лікарні ми говорили з консультантом реанімації, лікарем-анестезіологом Володимиром Корсуновим. Я вам дякую за розмову. Дякую. І переходимо до другої частини нашої програми. Поговоримо про наслідки лісової пожежі у Дворічанському районі та про компенсації за згорілі будинки. Я нагадаю, що у Дворічанському районі село Гороб'ївка та ще два села постраждали під час лісової пожежі, яка спалахнула 2 вересня і тривала майже тиждень. За даними облдержадміністрації, вщент згоріло 22 будинки. І зараз з нами на телефонному зв'язку Тетяна Гряник постраждала від пожежі. Вітаю вас, пані Тетяно, чи чуєте ви мене? Так, добрий день.
Розкажіть, як довго до пожежі ви жили в Гороб'ївці? Та почти всю житті. Тримали худобу, город? Все було у нас, все. І худоба була, і город був, все. Жили, ні в чому не нуждалися, ні в кого нічого не просили. Жили, самі виживали, звісно, тяжко було на пенсію на одну прожити. Ну, виживали, дбали, своє все було. Розкажіть, як пережили пожежу? Дуже страшно, коли ми побачили, що до нас надвигається вогонь, ми питалися самоврятуватися, ну коли кинулися до колонок, а світу немає, води в нас тільки, вода була в скважинах, треба було тільки через світ качати воду, а світу не було, і ми загорілися і не могли нічого зробити. Щось вціліло у вас після пожежі? Та почти нічого. Все згоріло, все. За 15 минут згоріло все. Ми тільки встигли вигнати машину з гаража, мотоцикл, велосипед. Все. Де і за рахунок чого ви зараз живете, пані Тетяно? Та що ви? Нам ото перві дні дали нам трошки грошей волонтери, і Шенцев виділив нам грошей по 10 тисяч. Оце ми на ці гроші... Хто виділив 10 тисяч? Вибачте, я не почула. 10 тисяч хто виділив? Шенцев. А, Шенцев. Угу. От. І оце ми на ці гроші виживали. А так більше ні від кіля помощі нам не було. Ну, продуктами, звісно, нас снабдили одежею. Хто? Мебіль там кое-яку дали. Волонтери. Угу. Волонтери. Ну. А де ви зараз мешкаєте? У друзів? А мешкаємо ми, де прийдеться. То в одних дітей, то в других дітей, то в друзів. І отак ми роз'їжджаємо, щоб нікому не надоїдати. То там трошки, то там трошки поживемо. Коли в машині ночуємо, де прийдеться. Ну, зараз уже ж холодно, зима підходить, нам діватися нікуди. Ми в такому стані тяжкому, Господі, хоч би государство нас не кинуло, ми просимо Бога і молимося, щоб нас спасли. Ви вдвох з чоловіком? Чи ще хтось з вами поневіряється? Ми живемо вдвох з чоловіком, так. Да. Я так зрозуміла, за ці 5 тижнів після пожежі від влади ви отримали якусь матеріальну допомогу? Від сільського голови, від районної влади, від обласної? Ні, нічого ми від них не отримали. Обіщають нам від обласної адміністрації по 20 тисяч дати, але ми їх ще не бачили, не бачили, от не зараз, чуємо. Пані Тетяно, зараз я хочу, щоб ви послухали цитату директора обласного департаменту соцзахисту населення Юрія Шпарагу, який говорить, що вже за тиждень родини погорільців отримають матеріальну допомогу. Я прошу цитату. Комісія розглянула заяви і пакети документів громадян, які звернулися до обласної державної адміністрації щодо надання матеріальної допомоги за рахунок коштів обласного бюджету, і прийняла рішення по 23, по-моєму, родинах надати матеріальну допомогу в розмірі 20 тисяч гривень. Кошти надійдуть громадянам буквально на наступному тижні. Наказ про виділення і про перерахування коштів мною підписано. Список складалося за заявами, до заяви додавали акти нанесених збитків. Обов'язково потрібно було підтверджувати, що майно, яке постраждало, належить громадянину на праві приватної власності. Тобто це право встановлюючи документи на житло, на будівлі, на транспорт, там, на що. Але я хотів би, щоб ми трошки розділяли поняття. Це допомога обласного бюджету. Допомогу, яку передбачено за рахунок коштів державного бюджету, люди отримають теж. Ви є в цих списках на матдопомогу? Ви писали заяву? Да, ми є. Нам сказали, що, що ми є в списках. Наскільки вам вистачить оцих 20 тисяч гривень, які, будемо сподіватись, наступного тижня ви отримаєте? Ну,
вистачить чи не вистачить. На житло нам, звісно, цих не вистачить, але ми будемо їх відкладати, якщо вдруг нам государство не виплатить оці 30 тисяч, що обіщав нам Аваков, ми будемо... До 300, так. Угу. Да. То ми будемо складати гроші на житло. До речі, щодо компенсації, яку обіцяли урядовці, які приїздили 3 вересня до Гороб'ївки, ви розраховуєте на цю компенсацію? Яка взагалі зараз ситуація з оформленням цих коштів? Документи ми всі здали. О. А розраховувати, не знаю, трудно тут нам віриться, що їх нам видадуть. Ми ждемо їх як Бога. Угу. З ким ви контактуєте? От у кого ви можете запитати, де ваші зараз документи, хто їх розглядає, коли будуть гроші? Ми буквально вчора балакали з районним тим... Райдержадміністрація чи райрада? Так. Глава адміністрації Дульчанського району. О, Юрій Струков, вчора... так? А? Юрій Струков його звати. Так. Він привозив нам якусь гуманітарну допомогу, там якась спілка виділила. І казав, що всі документи зараз у Києві. Угу. А коли їх розглядатимуть, вроді би як на 15 жовтня назначено. Угу. Я кажу, да, кажу, до 15 жовтня можу й замерзнути, кажу. Їм то до розглядати легко, а нам виживати дуже важко. Скажіть, будь ласка, ви встигли врятувати документи на будинок? Чи як ви збирали оці папери? Да, ми встигли документи взяти. У мене вже горів будинок, я забігла в горячий будинок, все стріляло, все горіло. Я вскочила, забрала документи з ящиком і розтірялася, серед хати стала, якщо б десь МЧСовці заскочили в хату тоді, коли я там була, мене б, звісно, там привалило. Я тільки встигла, вони мене викинули із хати і рухнув у мене потолок. Ну, документи я встигла забрати, да. Якщо все ж таки отримаєте компенсацію, на що витратите цю суму? Будете будувати новий будинок чи просто плануєте купити готовий? Ні, ми хочемо купити готовий. Цих грошей, щоб построїти новий, їх не вистачить. А купити піддержаний будинок, да, ми зможемо на ці кошти витратити. Вже питали? Тільки на будинок. На будинок і на обстави у будинку. Все, більше цих грошей ні на що не вистачить. Вже напитували ціни, скільки коштує будинок в сусідніх районах, скільки ви плануєте витратити? Ну, що я можу вам сказати? До пожару ціни були ще такі більш-менш, а після пожару ціни люди підняли такі, що невозможно навіть їх купити. Щоб нормальний будинок купити з обстановкою, з усім на світі, це треба около 10 тисяч доларів. Доларів, США. А такий, ну, маленьке щось таке купити, це, ну, 5 тисяч доларів. А до пожежі які ціни були в районі, не знаєте? Ну, можна було за 2-3 купити хороший нормальний будинок. А після пожежі люди почули, що погорільцям по 300 тисяч должні дати. Попідскакували ціни неймовірні. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, що найближчим часом ви отримаєте і матеріальну допомогу, і компенсацію. До побачення. Дай Бог вам здоров'я. До побачення. Про компенсації для погорівців з Гороб'ївки ми говорили з місцевою мешканкою Тетяною Гряник. А що робить місцева влада для того, щоб люди якомога швидше отримали обіцяні компенсації, ми запитаємо у Тавільжанського сільського голови Миколи Третяка. Гороб'ївка входить до Тавільжанської сільської ради. Чи є у нас пан Микола на телефонному зв'язку? Вітаю, пане Миколо. Чуєте мене? Да. Добрий вечір.
Отже, розкажіть, будь ласка, скільки сімей, за вашими даними, у Гороб'ївці постраждало від пожежі? Я маю на увазі не тільки тих, у кого вщент згоріло все, а взагалі скільки у вас потерпілих сімей? 40 сімей. 40 сімей. Yeah. Скільки сімей на сьогодні мають повний пакет документів для отримання компенсації від уряду? 10. 10. Це вже всі, хто може надати документи, чи ще хтось збирає, ще хтось готує? Ні, ну, на той же час не було права власності, значить, вже ніхто нічого не собере. Тобто це от ті 10, які вже остаточна цифра? Так, 10, які зможуть, чи 14 сімей, які зараз якби не мають документів. 10 чи 14, я не розчула? Так, і 14, що немає документів. А, 14, що не мають документів. Так. 14 немає. Ну так, сказав, і 14 ще ті, у кого господарські будівлі пошкоджені. Куди ви передали оці зібрані документи? Вже пішли, на уряд пішли, і в обласну адміністрацію, в районі є. Яка далі процедура? Чи знаєте ви, що має бути далі? От... Ну, уряд пообіцяв 10 чоловік, або це ну, коштів по 300 тисяч. Ну, поки ще нічого немає. Це вже результати роботи комісії, яка мала оцінити збитки, і оцім сім'ям усім по 300 тисяч? Ну, комісія ще не приїжджала. Дня 3-4 назад мені зателефонували, що комісія, яка то з Києва там виїде, ну так і не було. Ми зв'язувалися з Міністерством соцполітики, і вони нам повідомили, що облдержадміністрація має надати усі документи для виділення цих коштів, і що вони не планують їхати до вас. Чи знаєте ви про це? Ні, не знаю. Мені просто дзвонили, що вони обіцяли, ну як, що-то домовлялися, вони приїхати. А хто вам дзвонив? Взагалі, з ким ви комунікуєте з приводу цих компенсацій? З райдержадміністрацією, обласною, міністром? Ні, ну по чому мені дзвонили наші МЧС, тому що вони там теж звірялися з актами, які ми складали, що сказали, що, по-моєму, в середу повинні були приїхати в область, і так більше... Ваші це районний Державна служба за надзвичайні ситуації? Ну, їм же, мабуть, хтось дзвонив, вже ж в області, мабуть, дзвонили. У перші дні після... Тому що, звісно, нам комісію треба. Ну, як, ви розумієте, є же хто постраждав, що їм 300 тисяч не вкладається, а хто там, може, там і незначну суму. Ну, комісія повинна бути. Тобто, доки не працює оціночна комісія, компенсації не буде? Так. Да. У перші дні після пожежі, пане Миколо, всі родини відмовилися від запропонованого владою житла тимчасового. За цей час змінилася ситуація? До вас звертаються? Та, ну як, вони звертаються за коштами. Угу. Тому що вже ну, більше, що понаходили жильо, тільки треба кошти, щоб виплатити. Ви маєте на увазі тимчасове там... житло, чи вже те, в якому люди планують жити і надалі? Те, що, ну, те, що вони на постоянно. Ну, там одна переїхала там трошки жити, ну, її не влаштовує, каже, маленька, хатка маленька, в неї там багато хазяйства, каже, я помістити його ніде не можу, де-то там договорилася в другому селі, ну, ж деколи будуть кошти. На вашу думку, пане Микола, яка подальша доля села Гороб'ївка? Чи буде воно існувати далі, чи повернуться люди? Ні, ці, хто вже, ці не будуть повертатися. Відбудовувати ніхто нічого там не збирається. Там один зібрався відбудовувати, там, він там хазяйство держав, каже, я построю таке, щоб цігельок якийсь. А так відбудовувати ніхто не буде. Про ситуацію за місяць після пожежі в Гороб'ївці ми говорили з місцевим сільським головою Миколою Третяком. Пане Миколо, я вам дякую за розмову. Спасибі вам.
Протягом дня ми намагалися з'ясувати, де зараз документи, від яких залежить виплата компенсації погорільцям. Ось що відповів голова облдержадміністрації Олексій Кучер. Прошу цитату. Всі документи, які необхідні були для державної комісії, передані в місто Київ, і ми чекаємо ще виплати, які були заявлені, ну, приблизно 300 тисяч гривень на домоволодіння. Рішення поки що не прийнято. Ми декілька разів пересилали там додаткові документи, які запитували урядовці. Слід повідомити, що все ускладнюється тим, що у багатьох людей на домоволодіння відсутні правоостановлюючі документи, що є підтвердженням зрозумілого права власності. Але не дивлячись на це все, з обласного бюджету вже зараз розпочнемо ми виплачувати по ці 20 тисяч гривень, це хоч якась підтримка людям буде, і чекаємо на наступні кошти. У прес-службі Міністерства соцполітики нам попросили нас написати інформаційний запит, щоб зібрати інформацію. Ми обов'язково поінформуємо вас про відповідь міністерства у наступних ефірах. Це була розмовна студія «Сьогодні головне». Бережіть себе. Побачимось на Суспільному. Харків.